про те, що це не урок японської мови, свідчить лише атмосфера, що панує у приміщенні міської федерації Фунабуші Шотокан Карате До. Щодня у вечірній прайм у залі ніде яблуку впасти. Тут відбувається перше знайомство, а зрештою отримання знань з мистецтва східних єдиноборств, популярних у нашому місті. Приходять на тренировки не тільки мальчишки, але й дівчинки. Учать різні блоки удари, це що стосується начальної бази, яка залежується для будущих соревновань і побед. Яна Федій 9 років у спорті, 7 з них у якості майстра спорту з Фунабуші Шотокан Карате, а віднедавна на посаді тренера. Вона вміло поєднує тренерський фах із покращенням спортивної майстерності. У планах Яни Федій вдосконалити спортивні знання з техніки сходу і навчити цьому вихованців. Карате – це не спорт, карате – це життя. І хто хоче побіждати, хто хоче становитися не тільки успішним в карате, а успішним в житті, карате іменно це і дають.